Прокурор Закарпатської обласної прокуратури в Закарпатському апеляційному суді відстояв покарання для двох жителів Виноградова у резонансній справі щодо нападу на Василя Гоблика. Зараз бій вчинений групою осіб та незаконне позбавлення волі людини, що спричинило тяжкі наслідки. Чоловіки проведуть за ґратами 8 років кожен. Вирок вже набув законної сили. Такий вирок у червні 2021 року ухвалив Виноградівський районний суд. Зараз же суд другої інстанції залишив його без змін. При цьому сторона захисту наполягала на виправданні зловмисників. На час судового розгляду вони перебували під вартою без права внесення застави. Там і знаходитимуться до визначення установи для відбування покарання. Нагадаємо, закарпатець зник навесні 2020 року. Встановлено, що в ніч на 10 травня у нього виник конфлікт з місцевими мешканцями. Вони побили потерпілого та, відібравши особисті речі, залишили його неподалік одного з магазинів. Надалі перевезли тіло непритомного чоловіка у безлюдне місце та залишили його на березі річки Тиса. За фактом зникнення виноградівця матеріали виділені в окреме провадження. Досудове розслідування, в якому продовжується. Тіло чоловіка так і не знайдене.